Посеред подвір'я школи горить авто. З другого поверху рятують потерпілого працівники МНС. Медики надають першу невідкладну допомогу. Так, у 24-й школі Тернополя відбувся показовий день цивільного захисту. Олена Герасименко, далі. У школі звучить сирена. Учні зосереджено виходять з класів, спокійно залишаючи приміщення школи. На вулиці шикуються колонами. За кілька хвилин приїздить пожежно-рятувальна служба. З другого поверху школи рятувальники евакуюють потерпілого. Поруч горить авто. Працівники служби намагаються звільнити водія, учасника ДТП. Fire! Саме так МНСники демонстрували, як потрібно діяти в надзвичайних ситуаціях. За цим спостерігали учні, вчителі та директори усіх шкіл міста. Це був показовий день цивільного захисту. Всі школи забезпечені необхідною кількістю первинних засобів пожежогасіння. У всіх школах відповідно наявні плани евакуації з приміщень шкіл. На території кожної школи є зовнішнє протипожежне водопостачання, внутрішнє протипожежне водопостачання, пожежні крани з укомплектовані пожежними рукавами, стволами відповідно. Всі керівники навчальних закладів пройшли відповідне навчання, на підставі якого вони проводять інструктажі з персоналом шкіл, а також навчання учнів шкіл. Якихось таких спеціальних тренувань, репетицій ми ніколи не проводимо. Чому? Якщо взяти саме питання цивільного захисту, то це не робота одного дня, це така планомірна робота протягом цілого навчального року. Це тижні безпеки життєдіяльності, це різноманітні змагання, це виховні заходи і багато-багато іншого. Тому всі питання відпрацьовуються круглий навчальний рік, і потім, як підсумок, вже ми завершуємо цей навчальний рік з цивільного захисту таким самим днем цивільного захисту. 4 хвилини 45 секунд – саме стільки часу знадобилося, щоб евакуювати дітей зі школи. Вимірюється час з подачі сигналу про евакуацію і до доповіді про те, що з школи евакуювалися всі. Насправді, якщо брати оцей час 4 хвилини 45 секунд, він не зовсім відповідає дійсності, тому що, як правило, евакуюються діти швидше. Але ми чекаємо доповіді начальника ланки евакуації, який повинен доповісти, що в школі нікого не залишилося. Значить, приблизно від цього, що треба відняти десь секунд 30 до хвилини часу. Я вважаю, що для тисячі дітей і такої кількості персоналу це досить хороший час. Слава Богу, в моєму житті таких надзвичайних випадків не було, але оці, скажімо так, тренування екстрених ситуацій дуже є корисні, так як ми навчаємося на практиці і ми можемо в будь-якій надзвичайній ситуації примінити свої навчальні навики, скажімо так. Оскільки я планую водити авто, мені було корисним дізнатися, як надавати першу медичну допомогу при якихось аварійних ситуаціях на дорозі. Двадцять 2 квітня такі заходи відбудуться в усіх школах міста.